Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні у нас в гостях музична критикиня, композиторка, музикантка, громадська діячка Мар'яна Лиховит. Вітаю вас, пані Мар'яно. Добрий день. Розкажіть трошки детальніше про себе, про свій творчий здобуток. Ну, я народилася в музичній сім'ї, у мене батьки музиканти, покійні вже, на жаль. І взагалі учительській сім'ї, в якій були і поети, і музиканти, і художники. То, мабуть, ці гени десь перейшли до мене. В цьому я не винна, то вже природа. Тому я стараюся реалізувати з дитинства. Фактично я реалізую все те, що мені дав Бог. І, слава Богу, залишаюся в основному здебільшого в музичному мистецтві. Хоча і пишу вірші, і малюю трошки. Про ваш... фотографувати. Ну, є багато захоплень. Основне – це музика все-таки. Провідне захоплення. Про ваш доробок розкажіть більш детально. У мене є записаних 3 диски, компакт-диски з піснями естрадними. Є трошки фортепіанні твори. Ну, фактично, я так дуже багато творів не написала, тому що я вчилася на музикознавчому факультеті консерваторії, то не на композиторському, але пишу музику, так само, як моя мама і батько покійний. Ви така... Більше тяжію до естрадного жанру. Там себе почуваю, ну, на своєму місці, хоча в мене класична освіта музична. Ви така локальна діячка, я правильно розумію, в Закарпатській області, чи може десь і по Україні їздити? Раніше в мене були концерти авторські різні по Україні і за границею теж були. Але зараз більше я така, я зараз більше себе реалізую як аранжувальник, тобто як інтерпретатор музики, вже цікавої, гарної. У мене є певний репертуар, який я граю на замовлення музику. Тобто аранжувальник, він теж композитор, він створює музику. Фортепіанне аранжування, яке я роблю, це мені зараз приносить дуже велике задоволення. І це потрібно зараз людям. Як ви вважаєте, таке от естрадне музичне мистецтво, воно зараз живе в Україні? Як воно розвивається останнім часом? Ну, якщо порівняти, як раніше було, то, мабуть, все-таки не так багато хорошого, хоча воно є, його мало. Цікавих, я маю на увазі, музикантів, які вартують уваги. Бо багато всього, чого робиться, ви самі знаєте, що це бізнес. Це комерція, в першу чергу, і мистецтво там відкидається на далеке місце. А там, де справжнє мистецтво, там те, що ну, називається покликання. Гроші – не гроші, але те, що людина може реалізувати якнайбільше. Інакше для чого ми живемо на цьому світі? У нас в Закарпатті багато таких музичних діячів, ваших колег? Професійних? Маєте на увазі? Можна професійних, можна аматорів. Взагалі, от музичне мистецтво в Закарпатті, як ви відчуваєте? Воно зараз на якому піку? На своєму розвитку? Чи може воно трошки завмерло? Ну, фестивалі, я думаю, що відбуваються, попри все те, що зараз і війна, і багато чого складного відбувається. Все одно воно живе, можливо, не так активно, як раніше. Фестивалі відбуваються, наскільки я знаю. Є хороші композитори, є хороші музиканти, які себе реалізують. Сумно тільки те, що люди, які дійсно талановиті і нема кому їх розвивати, продюсувати. Оце от такий факт. Ну, це всюди так. Це не тільки в Україні. Тобто вони, можливо, дуже скромні, вони себе так не дуже пропагують, щоб знаходити своє місце, щоб бути відомими, скажімо так. Я не прагну бути відомою, я просто роблю свою справу і взагалі вдячна, що мене запросили на передачу. От мені дуже приємно. Глядач в Україні от цього жанру, і його зараз стало більше чи менше? Я можу сказати одне, що зараз такий час складний, що творити мистецтво сьогодення, скажімо так, що можна так сказати, думаю, що можна. Це дуже зараз важливо. Музика, особливо класична і естрадна, взагалі хороша музика, неважливо яка, хороша, якісна музика у будь-якому жанрі, вона дуже потрібна людям. Це відчувається, люди прагнуть просто послухати музику. Живу, справжню, не в записі, а коли живе виконання. Чи це співають, чи грають. Це все одно, що піти до психолога, піти погуляти на природу, я не знаю. Десь усамітнитися, прийти до себе, до тями. Трошки від цих стресів, від цих подій, які зараз відбуваються. Це дуже важливо людям. Тобто це як бальзам на душу. Воно і раніше так було, і завжди є, але зараз особливо люди потребують мистецтво. Саме мистецтво, у будь-якому його прояві. Тому зараз це... Мені здається, трохи в іншому ракурсі сприймається людьми. Ну, я знаю, що ви... І це добре, і це добре, між іншим, що люди потребують, вони знаходять кожному, що підходить, і вони цим лікуються фактично. Ну, це моя така думка.
Я знаю, що ви останнім часом організовуєте благодійні концерти. Так. Так. Розкажіть про їх специфіку, про організацію благодійних концертів. Що саме, яка мета цих концертів? Ці концерти, в мене почали виникати ідеї. Отже, кожен працює десь на якійсь роботі, правда, на одній або на кількох роботах. А це вже як хобі фактично, тому що це не прибутковий проєкт, я нічого з того не заробляю, і ніхто з моїх учасників. Але я вирішила, коли перший зробити концерт, це було 4 липня цього року. І мені така ідея прийшла, знаєте, як от якесь натхнення, як прозріння, я не знаю, як це пояснити. От таке враження, що я, таке відчуття, що я в церкву захотіла піти, знаєте, як оце, внутрішній стан. Тобто внутрішній голос мені сказав, чому б не зробити? І я подумала, чому б ні, ми там організували кілька учасників, зробили такий проєкт. І відчуття після того було, я не знаю, ну це коли робиться не для галочки, а просто от по внутрішньому голосу, то це просто не можна передати. Я вже це багатьом людям казала, що ну це я так особисто це бачу. Можливо, хтось інакший робить це для піара, бо є такі люди, на жаль, і такі існують, нічого не зробимо з тим. Тобто це от коли ти можеш якусь користь принести для, во благо, і це, ти цим ще більше зростаєш, ну як я це відчуваю. Це вже був другий тепер концерт, який ми робили у жовтні. І було більше учасників, людей повний зал. І видно, як ці люди прийшли за музикою. Ну, ми зробили добру справу, тому що ми збирали на ЗСУ. Ми зібрали того разу, ми 4 чимось тисячі зібрали, не дуже багато. Цього разу 7100 вдалося зібрати більше. І це теж дуже добре. Тобто там збиралися кошти на дрони. І якусь свою трохи частиночку себе ми віддали для того, щоб допомогти нашим воїнам. Кого взагалі запрошуєте до участі в таких концертах? Ну, як збирається оця команда митців? Я просто питаю, хто би хотів, хто може. Буває таке, що хтось не може, тоді когось іншого підшуковуємо, щоб все-таки програму цю скомпонувати. І вона була різноманітна, цікава. Цього разу було більше учасників і більше жанрів, яка дуже, як мозаїка. Я б сказала, музична мозаїка така була програма у нас. Ну, я знаю, навіть там були жартівливі у вас променади такі, і ви були в головній ролі. Розкажіть, так, я була, будь ласка, про це. Закарпатська бабка, Бижія, Бишконинія. Це ще з 2011 року, коли в нас був концерт, теж спільний проєкт. До Дня гумору ми робили в Будинку культури, коли він ще був на старому місці, в центрі міста. І в нас такі були сценки гумористичні, дуже цікаві діалоги, і музичні номери, і поетичні. І ми там мали кілька сценок, де я брала участь, там теж була я бабуся така закарпатська. І з того часу я відчула, що я можу себе реалізувати в гумористичному жанрі. Ну, я така, що я люблю пожартувати, але не так, щоб на сцені, щоб вже, як то кажуть, по-великому. Ну, так, моцно. Ну, і я щось стала це все розвивати. Ми декілька разів вже виступали. Це моя напарниця, відома в Мукачеві, аніматорка, талановита людина Ольга Сакприкіна. Я їй дуже вдячна, вона мені була напарницею. Ми вже так кілька разів у корпоративах брали участь. Нехай люди знають своїх героїв, як то кажуть. Що є такий в нас проєкт, ну він не похожий на нікого іншого. У нас нема таких подібних нікого поки що. Так що ми самі такі. Бабка Бижія і бабка Жужія, дві закарпатські бабуськи. Такі, а де собі ви виступаєте з цим? На корпоративах, на приватних замовленнях в основному. А тут ми вирішили в місті, от подивіться, ми такі є. Щоб люди бачили, що у нас є такий проєкт, такі гумористи. Воно виходить дуже колоритно, так дуже дотепно і так. І цей дует, він взагалі універсальний. Це може бути дві бабусі, це може бути бабуся і дідусь, бабуся і внучка, бабуся і внук, дві бабусі. Три бабусі, тобто можна комбінувати по-різному до різних подій, це долучати, і воно такий номер дуже універсальний виступ. І наостанок розкажіть, будь ласка, людям, які тільки стають на от такий творчий шлях музичний, можете щось побажати, порекомендувати, як от прийти до цього, до такого розвитку? Ті, хто стають на музичний шлях, по-перше, вони мають розуміти, що вони мають до цього дар, без таланту неможливо. Можна багато над собою працювати. Досягають, в принципі, успіху ті, хто дуже хочуть. Багато грають, багато співають. Ну, наприклад, співати не можна. Не можна стати співаком, якщо в тебе нема слуху музичного хорошого. Якщо ти фальшиво співаєш, цьому навчитися, наприклад, не можна. Є речі, які не можна опанувати.
Воно або є, або нема. Якщо воно є, його можна розвивати, і воно буде ще краще. Але як є то, чого нема і не може розвиватися, то вже якби людина має це розуміти. Але якщо цей талант є справді і є бажання, головне мати бажання ще теж важливо. Бо якщо є талант і нема бажання, то теж нічого не буде, самі розумієте. Якщо людина має бажання, вона себе бачить в тому, вона бачить перспективу і в цьому, і то вона буде це робити, розвиватися і попри все на світі, ну хіба що щось має статися в житті таке сумне, що вже людина не хоче тим займатися. Але це є гріх навіть по Біблії, якщо свій талант не реалізовувати. Або декілька талантів, неважливо, ну людина повинна, ну це життя, вона живе для того, щоб не просто, знаєте, жити, нецікаво, а щоб в якомусь, в якійсь сфері себе, чи в мистецтві, чи будь-якій іншій сфері реалізувати. В ефірі була програма «Діалоги». В гостях у нас була Мар'яна Лиховит, музикантка, композиторка, громадська діячка. Залишайтесь з телеканалом «М-Студіо». На все добре!